Влітку 2011-го журналісти ставали в чергу, щоб потрапити на тренування московського «Динамо». На базі у Новогорську мовчали, але в думках обережно аналізували шанси на чемпіонство, смак якого забутий з радянських часів. Такої впевненої гри московське «Динамо» не демонструвало з ранніх 90-х. Що ж то за тренер-алхімік дублюючого складу і чим цей Сергій Силкін годує гравців, що вони такий футбол показують? Тренер сказав, можна проіграти. Вот. І з великим счетом, говорить, ну, всі болельщики хочуть бачити одного, щоб ви виходили і бились. Журналісти сперечалися про геній наставника, уболівальники співставляли сьогоднішніх футболістів з героями минулих літ. Влітку рівняння на українця Андрія Вороніна. У 2011-му він забив 11 м'ячів і віддав 10 гольових передач, але жодна статистика не передасть значення його як емоційного каталізатора команди. Увійшовши до усіх можливих символічних збірних чемпіонату Росії, він був еталоном упевненості. Трусанути поперечку з центра поля? Без проблем. Віра у власні сили не зникла. Та зараз влучай не влучай. Місця у стартовому складі не знайдеться. Я вже говорив, що, звісно, мені не сильно хочеться сидіти на скамейці. Вот, тим більше, как бы, я себе нормально чувствую, хорошо. Нахожусь в хорошей форме. Тренер отвечает постоянно, что это тренер тактический. Отвечает, ну, он говорит, это из тактических соображений. Ну, я потихоньку тоже начинаю верить, что это из тактических соображений. Ну, он игрок основного состава и капитан команды. Розхвалюючи Вороніна, підкреслюючи його капітанський статус, тренер у той же час вперто не ставить українця до старту. Пояснюється жорстким лімітом на легіонерів. Ну, ліміт существует, поэтому в том году Божевич то же самое говорил, когда не выпускал меня на замену. Вот сейчас говорит, сейчас я стал легионером. В том году, наверное, думали, что я русский. Силкін ніколи не обмежував функції Вороніна як неформального лідера. Зрештою, це він віддав українцеві капітанську пов'язку і право бути начальником хорошого настрою. Відсутність місця у стартовому складі, відповідний настрій капітана, невдалий весняний старт «Динамо» та холодні стосунки між тренером та капітаном. Це вже про сьогоднішню ситуацію в команді. У нього зараз інші погляди на футбол стали. На игры, на тактику и на все остальное. Поэтому мы сейчас последний груз с Волгой, мы вообще играли в три защитника. Хотя до этого ни разу даже на тренировке не тренировали эту схему. Есть какие-то перемены, вот, которые многим непонятны, но они есть. Сейчас все поменялось. Уйти от такого зрелищного, красивого футбола и результативного, который принес результат и, в принципе, успех «Динамо». Ну, на это должны, наверное, быть какие-то веские обстоятельства. Нам сейчас не о чем больше общаться, сейчас мы не общаемся. Тільки уявіть, спілкування тренера и капитана нині обмежується кількома фразами. Мне тренер говорит, я когда сейчас выходил, он мне сказал, вместо кого я выхожу или куда я выхожу. Пожелал удачи. Все. Тренер считает, скорее всего, что я не отрабатываю сзади. Вот. Хотя, в принципе, все время говорили, что я нормально сзади отрабатываю. И даже чересчур много бегаю там, где мне не надо бегать. Сейчас чуть мнение поменялось. Я вперед, да, а назад тактически. Так Майся теж не повертається. Ну, я просто не сказав би, що я тактически слабий або ще щось. Тому що я грав в хороших клубах, і у мене були дійсно дуже хороші тренери, які мене цьому вчили. Вот. Просто іноді треба правильно об'яснити, що треба робити на футбольному полі одному або другому ігроку. Вот і все. Якщо так триватиме далі, Воронін навряд чи відпрацює 2 роки до закінчення контракту. Ми вже відпрацюємо ще варіанти. Для такого гравця, як Андрій, проблем не буде в цьому питанні. Є клуби, які зацікавлені в Андрії, і я вже повідомив про це президента московського «Динамо». Я тільки висловив нашу позицію, що ми маємо пропозиції, ми готові розглядати з клубом. Але клуб, повірте мені, не спішить, щоб Андрій Воронін залишив клуб. Я не хочу коментувати, з якої країни. Скажу, що є серед них і російські клуби. Не надто типова весна навіть для Москви. Сніг у середині квітня, капітан «Динамо» Андрій Воронін виходить на поле із заміни і, забиваючи, виводить команду до фіналу Кубка Росії. На цю гру підтримати українця приїхав головний тренер збірної України Олег Блохін. Ми нормально пообщались, увиділись після ігри, тому я не бачив ніякої тривоги зі сторони Блохіна. Звісно, тяжело, коли ігрок не играю, тем более, насколько я знаю, у нас сейчас в украинских клубах тоже не все сборники, к сожалению, играют. Вот. Европа. Такое впечатление, что все тренеры, которые не относятся к Украине, наоборот, сейчас Украину хотят. В Москве меня не ставят на Украине, других не ставят. У нас сборную Украины делают слабее.
Важко повірити, що Воронін від цього стане слабшим. Він не вперше опиняється у центрі подібної недовіри. Наступні два місяці мають стати визначальними для 32-річного футболіста. Він може здобути перший вагомий трофей у кар'єрі – Кубок Росії, а також зіграти у складі збірної України на першому для неї та себе чемпіонаті Європи.